Прогноз погоди на 12 квітня. День неділі – вівторок. Схід сонця о 6 годині 6 хвилин, захід о 19 годині 38 хвилин. Місяць у близнюках та раці йде 6-та місячна доба. За народним календарем 12 квітня вшановується пам'ять преподобного Івана Ліствичника. 12 квітня в давнину спостерігали за птахами. Якщо дикі качки прилітали жирні, весна буде холодною і довгою. А якщо раптово закінчувалася тяга вальштепів, слід чекати скорого похолодання чи навіть снігу. У цей час лопаються бруньки у клена. А ось якою буде погода 12 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 12 квітня 2016 року, у Миколаєві та області вранці хмарно, вдень сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 61%. В Миколаєві нічна температура плюс 9, а вдень плюс 16. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 8, плюс 12, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 14, плюс 19. Це був прогноз погоди. Хорошого настрою вам, на все добре!